Ви щойно стали членом ОВК номер 47. Так. Ви сам харків'янин, так? Так. Скажіть, будь ласка, що вас пов'язує з Донбасом? Чому ви вибрали саме тут приймати участь у виборчій кампанії? Як спостерігач, потім як член комісії? Чому саме Донбас? Це моє конституційне право приймати участь у виборах, виборчому процесі. Але вибори не обмежуються роботою тільки тим, що прийшов, проголосував. Саме агітація, саме робота в роботі виборчої комісії – це є продовженням моїх повноважень. А то, стосовно того, що я не в Харкові, а в Слов'янську, я маю дуже великий досвід. Я вирішив тут його застосувати. І все.